На часі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю вас. Ускладнюється під'їзд пожежної техніки у новозбудованих багатоповерхівках Хмельницького. Усе через відсутність дотриманих норм пожежної безпеки. Про це розповів перший заступник головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області Дмитро Бондар. За його словами, у багатоповерхівці на вулиці Проскурівській порушені протипожежні норми будівництва. Немає кругового під'їзду та можливості для розгортання протипожежної техніки. Більше розповість Михайло Жила. Під час умовної пожежі у багатоповерхівці за адресою Проскурівська, 51, у двір заїхала 60-метрова автодрабина. Водієві довелося кілька разів гальмувати, аби не зачепити стіни арки. На такі будинки, де дуже, як сказати, кучно, дуже построєні вони один біля одного, дуже важко даною пожежною технікою заїжджати, так як немає можливості для проїзду, та особливо не так для проїзду, як для того, щоб розложити, так як помимо машини, щоб вона розложується в сторони, наліво і направо, кожну десь по 2,5-3 метри. Плюс провода, отаке все, що накручено, неможливо підняти драбину в даних місцях. Довжина автомобіля «Татра», на якій змонтована єдина в області 60-метрова автодрабина, сягає 11,5 метрів. За словами Олексія Добровольського, з її допомогою рятувальники дістаються 18-го поверху. При зведенні багатоповерхівок будівельники повинні дотримуватися протипожежних норм. Має бути забезпечений круговий під'їзд навколо житлового будинку для розгортання пожежно-рятувальної техніки, для евакуації людей з верхніх поверхів будинку. На даному будинку це, як ви бачите, немає. Порушені протипожежні відстані. Слідуюче питання – немає невиконані протипожежні заходи при будівництві житлового будинку. Немає пожежної сигналізації, немає системи димовидалення, немає системи підпору повітря, яка виводить, будемо так, при виникненні пожежі, виводить горючі гази. Ці недоліки, які сьогодні виявлені при проведенні навчань, будемо реально говорити, при виникненні пожежі реальної, не дадуть змоги ефективно діяти підрозділям Державної служби надзвичайних ситуацій. З 2013 по 2018 роки працівники служби надзвичайних ситуацій області не залучаються до перевірок житлових будинків через мораторій, каже Дмитро Бондар. За словами начальника Державної архітектурно-будівельної інспекції в області Антоніни Бойко, з 2019 року при недотриманні протипожежних норм документацію з будівництва повертають на доопрацювання. На той час просто діяв декларативний метод отримання дозволу на початок будівельних робіт, і реєстратору тільки вистачало повноти даних для того, щоб отримати той чи інший дозвіл на початок будівельних робіт. Сьогодні ж ситуація помінялася. Мінрегіонбуд затвердив нові ДБН, і ми гостро ставимо питання перед отриманням надання дозволу, дивимося усю проектну документацію. За словами голови громадської організації «Жіночий антикорупційний рух» Альони Берези, прибудинкова територія для зведення багатоповерхівки має становити не менше 12 квадратних метрів на людину. Якщо говорити про пожежні машини, тут так само є вимоги, і вимоги вони передбачені ДБНом. І в даному випадку у житлових кварталах треба передбачити в'їзди на територію, також при потребі на скрізні проїзди в будинки на відстань не більше 30 метрів один від одного. За словами Альони Берези, забудовники не дотримуються цих норм. Михайло Жила, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Вчора близько 8-ї години вечора між селами Олешин та Іванківці Хмельницького району на під'їзній дорозі до дачного масиву Видрові-Доли стався вибух автомобіля «Ауді». Внаслідок цього загинув 45-річний житель обласного центру. Про це повідомляє заступник начальника головного управління Нацполіції в Хмельницькій області Вадим Матвійчук. За його словами, водій автомобіля під час нетривалої зупинки вирішив продемонструвати своєму 35-річному племіннику саморобний вибуховий пристрій, наповнений кульками з підшипника. У нас стався вибух невстановленого предмету, саморобного невстановленого предмету, який знаходився в автомобілі у раніше судимого мешканця міста Хмельницького. Наразі тривають слідчі дії, наразі ми з'ясовуємо саме, як цей предмет знаходився саме в цієї особи, але вже можна сказати про те, що він дійсно саморобний, він дійсно був при потерпілому.
Пасажир з гематомою на руці доправили в травмпункт. Чоловікові надали допомогу без госпіталізації. Ще двоє пасажирів автомобіля не травмувалися, оскільки на момент вибуху вийшли з автомобіля, додає Вадим Матвійчук. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 «Незаконне поводження із зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Її санкція передбачає позбавлення волі строком від 2 до 5 років. Електронну карту поліцейських дільниць розробили у обласному центрі. Про це повідомив заступник начальника Хмельницького відділу поліції Ігор Кирник. За його словами, на карті Хмельницький розділено на сектори. Надано інформацію про дільничих офіцерів поліції та їх контакти. Ініціатором створення електронної карти є керівництво Хмельницького відділу поліції. Розробили її у комунальному підприємстві «Інфоцентр». Ознайомитись із мапою можна на сайті Хмельницької міської ради у розділі «Мешканцю». Пам'ять політичних репресованих шанували сьогодні у Хмельницькому. До ангела скорботи жителі міста, представники духовенства, міської та обласної влади поклали квіти. Також тут відбулась панахіда за жителями Хмельниччини, які загинули від тоталітарного режиму. Це понад 20 тисяч заарештованих та 53 тисячі розстріляних. Подробиці у сюжеті Андрія Гуменного. Щоб мати майбутнє, потрібно знати історію своєї країни. Так вважає член Центральної ради ветеранів і обласного відділення Всеукраїнського об'єднання ветеранів Кузьма Матвіюк. Повинні пам'ятати, ну, особливо люди, пам'ятати слова нашого класика Івана Драчева, який сказав у 93-му році на міжнародній конференції, що найпершим уроком, який стає невід'ємною частиною національне виховання українців, має бути те, що в Росії ніколи не було, немає і найближчим часом не передбачається іншого інтересу в Україні, як винищення до ноги, до решти, до пня української нації. Учасниця заходу Людмила Корнієцька каже, ці події потрібно пам'ятати завжди. Знання про них передавати наступним поколінням. Щоб в подальшому не повторилася от така ситуація, яка була в ті часи, тому що коли люди мали власну думку, вони відстоювали, і за те, що вони її мали, їх якби за це карали. Такого не має бути, тому що кожна думка вона є важливою. В Україні День пам'яті жертв політичних репресій припадає на 3-ю неділю травня. Андрій Гуменний. Новини «Поділля Центр». Напівмарафон, забіг жінок на підборах та ветеранська десятка відбудеться завтра в обласному центрі під час проведення Хмельницький Сіті Ран. Про це повідомила заступник начальника управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Наталя Томусяк. За її словами, це другий пробіг у Хмельницькому. Наразі зареєстровано 400 учасників. Програма заходу є 21, 10 кілометрів, 3 кілометри, дитячі забіги, забіги серед матусь з візочками. І, ну, і новинка, такий хитрий, такий, знаєте, цікавий захід серед жінок на підборах. На дистанції 21 та 10 кілометрів у нас була тільки попередня реєстрація. На 21 кілометр у нас вже зареєстровано 140 чоловік, а на 10 кілометрів – це 130 чоловік. Призовий фонд, да, на 21 кілометр в розмірі 60 тисяч. Ми говоримо про те, що людина, яка стане переможцем, вона отримує 10 тисяч гривень. Друге місце – 8 тисяч, відповідно 6, 4 і 2 тисячі, окремо серед чоловіків та серед жінок. За словами Наталії Томусяк, на забіг ветеранської десятки зареєструвалось 3 учасника із США. Цього року спільно з Міністерством оборони України ми так само вирішили провести ветеранську десятку. До цього часу ветеранська десятка завжди проводилась в місті Києві. Там відбувався відбір серед учасників АТО, військовослужбовців. І це було відбором на змагання, на марафон морської піхоти, який відбувався в Вашингтоні. Так само на забіги, які відбуваються в Шотландії. Але цього року було прийнято рішення оцей відбір провести саме в нас, в Хмельницькому.
У зв'язку із проведенням пробігу у Хмельницькому частково обмежить рух транспорту 6 вулицями. Про це повідомила старший інспектор управління патрульної поліції області Людмила Чернилевська. За її словами, частково перекриють вулиці Гагаріна, Грушевського, Володимирська, Героїв Майдану, Проскурівська, Свободи. Це була остання інформація на цю хвилину. Більше дивіться о 19:00, а також на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. На все добре!